розпочати хотів би її з південного напрямку, тому що вчора я розповідав про те, що Кринки, наш кринківський плацдарм, ну він в геть такій неприємній ситуації перебуває, не те, щоб щось змінилося в порівнянні, наприклад, з місяцем або двома тому, а радше змінилося те, що росіяни зараз сюди не постачають значної кількості своїх військ, які успішно знищувалися підрозділами FPV-дронів, батальйонами, ротами ударних безпілотників. Зараз росіяни туди вже, ну скажімо так, порозумнішали. Вони не кидають просто в це горнило величезну кількість своєї техніки. Відповідно, утримання цього плацдарму стає більш витратним саме для піхоти, котра потерпає від ударів ворожих уже FPV-дронів, ворожої артилерії. Ну і відповідно це перебування піхоти, на жаль, закінчується дуже часто в певних моментах печальним фіналом, якщо ви розумієте, про що я кажу, тому що евакуація вкрай ускладнений процес з Кринківського плацдарму, пересікти Дніпро і з лівого на правий берег, і навпаки, це задача з дуже великою і такою масною зірочкою. Я про це розповідав вчора, про це повторюся і сьогодні, тому що станом на вчорашній день тут окупанти провели доволі такі, назвімо це так, потужні удари по деяких позиціях наших військ саме у Кринківському плацдарму. Поруч із тим, паралельно з тим, ну якби тут постає питання, так, щодо доцільності перебування там, але ця доцільність, вочевидь, вона десь плекається у відповіді, яка нещодавно з'явилася на сторінках британського Sunday Times після візиту, наприклад, міністра оборони Великої Британії Гранта Шапса та їхнього начальника генштабу, скажімо так, британських військ, адмірала Радакіна. От вони говорили про те, що, мовляв, Україні потрібно зосередитися на обороні на північному та східному напрямках, а от на південному, зокрема, удари по Криму, кримська операція, в якому не вийшла вона в варіанті, вона є перспективною. Очевидь, ну і ми вже про це давно говоримо, це є логічним таким умовиводом щодо того, що перебування наших морпіхів і бригад територіальної оборони, спецслужб на лівобережжі Херсонщини, сил спеціальних операцій. Це є підготовка до якихось процесів в напрямку Криму, тому що саме звідси, з лівобережжя Херсонщини, найближче до Кримського півострова. А це має певний сенс з огляду на ту інформацію, яку я далі буду озвучувати, після так званих в лапках виборів на Росії президента, Путін заявив, що от він прагне найближчим часом запустити вхід вже безпосереднє залізничне сполучення, яке буде з'єднувати Росію і Кримський півострів, але не через Кримський міст, а через сухопутну частину окупованих територій України. Ну про це далі поговоримо. Я ще завершу все ж таки про лівобережжя Херсонщини. Так, отут, крім Кринків, зараз виглядає на те, що основний більше удар, зокрема, наші безпілотники переносять в район козачих лагерів. Наші ударні дрони там працюють, морпіхів, зокрема. Ну, зокрема, те, чим можу поділитися, те, що є у публічному просторі, це рота ударних БПЛА 38-ї окремої бригади морської піхоти. Вони показують, як якраз таки FPV-шками вражають укриття російських операторів уже FPV-дронів камікадзе. Це якраз таки козачі лагері. Цей район, навіть точно на карті вкажу, де відбулося це ураження нашими дронами російських позицій. Ну, росіяни заховалися у підвалі, і ці підвали просто завалюють наші оператори БПЛА, що потім робить такою непростою, насправді, то задачею вибратися із цих завалин, хіба що шляхом підкопу або якось інакше розбирати ось ці всі груди металу, бетону і інших там шиферу і так далі. Інколи це стає, ну, просто таки непосильною задачею, повірте на слово, як то кажуть, що воно так є. Але головне це знищити підготовлену точку для того, щоб звідти оператори російських FPV-дронів не змогли вилітати. Це робота 38-ї бригади морської піхоти. Наступне відео – це робота 35-ї бригади морської піхоти. Так само, власне, у козачих лагерях по знищенню ось цієї будівлі, де також збиралася російська піхота. Щоправда, це вже не факт, що оператори FPV, радше просто звичайні піхотинці там же у козачих лагерях. Вони в якійсь хатинці заховалися, потім в якийсь сарай відволоклися, і там їх наздогнали бійці 35-ї бригади морпіхів. Ну, власне, ось така от робота дронами відбувається по лівобережжю Херсонщини зараз переважно у козачих лагерях. Ось ця точка першого ураження російських операторів БПЛА, ось ця
точка другого ураження вже російської піхоти в районі козачих лагерів. Тобто все в межах цього населеного пункту відбувається. Сюди, можна так сказати, перенесений основний фокус бойових дій зараз ураження, радше противника. Але як я сказав, що вкрай пекельним стає отримання цих плацдармів, проте є в цьому сенс для того, щоб тримати у ворога. Напевно, що є сенс. Я не є глибоким, глибинним військовим стратегом. Я вірю, що ті, хто ухвалює ці рішення, в них є це розуміння. І, вочевидь, воно необхідне для якихось кримських операцій, тому що, справді, Путін оголосив після виборів, після свого коронування, про те, що зараз уже відновлена гілка від Ростова до Донецька, він стверджує, як ми знаємо, росіяни будували впродовж усього минулого року і на початку цього року ось цю лінію залізниці, так, яка би мала з'єднати Ростов із Донецьком, при цьому так само з'єднати Донецьк із Маріуполем через Волноваху, саме тому вони в районі Авдіївки, Мар'їнки проводять такі і Вугледару такі активні бойові дії. Ну а далі все це залізничне сполучення, воно має рухатися в одному напрямку, це поближче до фронту Розівка, Кам'янка, Токмак, Пологи, інша, та зрештою, ми можемо увімкнути тут такий додатковий функціонал, який показує залізницю на окупованих територіях. Ну, то можете побачити цю розгалушену гілку. Але основною зараз метою окупантів є, і вони її створюють, вони над цим працюють. Це залізниця, яка би з'єднувала Маріуполь, Бердянськ, Мелітополь і, звісно, далі по вже накатаній стезі до Джанкою, до Кримського півострова вона би заходила, насамперед, щоб з Маріуполем було сполучення із Росією материковою частиною, а не якось по Кримському, Керченському мостах, тому що, вочевидь, Путін поступово вже звикається з цією ідеєю, що Керченський міст, ну, він просто тимчасово зведена незаконна конструкція в межах кордонів України, яку наші захисники мають повалити, або просто готуються до подібного сценарію, що, в принципі, з його боку є дуже навіть розумним. І те, що він заявляє зараз відкрито, публічно про те, що вони запустять залізницю найближчим часом, ну, знаєте, це такий тривожний дзвіночок, тому що, ну, все ж таки в Росії щодо російського президента діють ось ці такі принципи, коли, типу, пацан сказав, пацан має зробити. Якщо цього не станеться, то до нього, так, можна говорити, що це все там слабко, не виникне запитань, але з іншого боку, він буде намагатися, вони будуть класти все, що тільки можуть, для того, щоб це виконати, для того, щоб це реалізувати. Ну і тут є низка ще й таких пропагандистських задач, мовляв, показати людям на окупованому Запоріжжі, що от же ж ми прийшли вас нібито визволяти, і вони це будуть показувати, що от ми вас зараз з'єднуємо із Росією. Чесно кажучи, цей процес мені дуже не подобається, але я сподіваюся, що в нас є достатньо засобів ураження, або будуть найближчим часом від наших партнерів, тому що ми, звісно, самі крилаті ракети не виготовляємо для того, щоб цих можливостей ворога позбавляти, відсікати, прибивати. Адже подальша от кримська операція, вона необхідна для того, щоб руйнувати логістику із окупованим півостровом. Зараз все направлено на те, щоб утримати Росією Крим. А хто тримає Крим, той тримає, фактично, що контролює бойові дії, що на Донбасі в якійсь мірі, що точно на півдні України, на окупованих територіях Херсонської та Запорізької областей. Тому ось ці всі аспекти, їх дуже важливо враховувати. Чим, до речі, займаюся і я на своїй телеграм-спільноті, різну аналітику, різні погляди, більш широкі погляди проголошую, тому я закликаю вас, друзі, долучатися, з радістю буду з вами там спілкуватися, ділитися думками, пихню нижнє підкреслення news, так як бачите на екрані, так прописуйте у стрічці пошуку, ну або в описі до цього відео знаходьте посилання пряме, яке от вас перенаправить прямісінько на мій телеграм-канал, ось тут, нижче під відео.